Він більш впевнено почуває себе за кафедрою університетською, втім з кафедрою бібліотечною у професора Поліщука свої рахунки. Як активний читач завжди почуваюся морально зобов'язаний в бібліотеці. От справді багато робить для того, щоб ми читачі могли сюди прийти, дістати те, що нас цікавить, поспілкуватися. Короткий інструктаж і почесний бібліотекар береться до праці. Відшукайте, будь ласка, місце виховання Наталини Королевої на Волині у помісті, колишньому помісті Бунинів-Бурковських. Можливо, нам удасться встановити там пам'ятну дошку. Це цікава ідея, пане Михайле. Спробуємо відшукати. Пан Михайло захоплений творами української письменниці Наталени Королеви. У професора він попросив детальніше дізнатись про волинський період життя авторки. Надзвичайно цікава особистість. І треба, щоб вона була відповідно пошанована і знана Україна. У Рівному Ярослав Поліщук буває нечасто. Більше у польському Кракові, де викладає україністику у Ягеллонському університеті, та у Києві, де теж працює зі студентами. Автора кількох науково-краєзнавчих книг, зокрема про Рівненщину, монографій та понад 400 наукових публікацій знають не лише в Україні, а й за кордоном. Також він відомий як літератор. Ірина Захарчук знайома з професором особисто. Мені цікаво було побачити, як професор Поліщук працює для того, щоб відксерувати мені матеріали, які я попросила, надає консультацію, ну і взагалі працює повноцінно, йому бажаю успіхів. Ми теж не пропустили слушної нагоди і попросили у відомого літератора порекомендувати рівнянам цікаве чтиво. Дуже цікаві історичні романи з'явилися останнього року і надзвичайно і читаються легко, і пізнавально, і мають виховний ефект. Я би порадив Юрія Винничука роман «Танго смерті», який був переможцем конкурсу BBC, і також роман Андрія Кокотюхи «Червоний». Ця акція має за мету популяризувати читання, популяризувати твори, ну і взагалі залучати читачів до бібліотеки. Ми цю акцію будемо продовжувати. Ірина Василовська, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».